Друзі, доброго дня! Сьогодні на зв'язку Ростислав Романів і Василь Рій. Будемо говорити про клуб сексуальних тіл. Сьогодні буду давати пікантні запитання Василю, тому хто додивиться це відео до самого завершення, ви будете знати не тільки про сам клуб сексуальних тіл, а про ті техніки, які Василю допомогли все-таки позбутися зайвого жиру і трішки наростити м'язову масу для того, щоб наблизитись до побудови свого сексуального тіла. Перше питання, яке я хочу дати Василю, воно не буде якесь таке кусюче, я скажу тобі просте питання. Як ти наважився піти в клуб сексуальних тіл? Ну, насправді, тобто я вже довгий тривалий час займаюся спортом, там близько 5-6 років. Кожен раз пробував із тренерами тренуватися, але це був короткий час, то відповідно або коштів не було, або думав, що сам маю знання якісь, що вже можу сам тренуватися. Тобто протягом 5 років пробував різні варіанти, бачу, що воно не має того результату, який би хотілося, скажімо так, досягнути. А коли побачив твою програму, що вона власне запланована на півроку, тобто що супервід іде протягом півроку, тобто я зрозумів, що це в принципі як мінімум буде ефективно, тому що коли півроку якісь результати, тобто вкладати в людину, тобто воно мало бути, має бути через півроку якийсь результат. І відповідно це мене в першу чергу зацікавило через те, що постійний супервід, от півроку часу, це саме більше мене це зачепило через те, що є можливість більшого контролю, більшої відповідальності. І це мене мотивувало для того, щоб займатися і, в принципі, досягнути якогось того результату, про те, якого я хочу. Зрозумів. Ну, тобто в тебе відкинулась рамка якогось там «сам зможу», і все-таки ти вирішив долучитись в команду. Тобто, ну, якщо ти навіть от відчував в клубі, в нас була більше командна робота, де ми з тобою узгоджували всі такі точки дотику, де можна подивитись, де можна щось підкоригувати. Тобто, ми все говорили з тобою на такому режимі згоди. Тобто, ми погоджувались обоє з тим і рухались в тому напрямку. Та, ти правий, багато людей все-таки бояться, та я сам, пам'ятаю, були моменти, коли ходив такий: «Я сам накачаюсь, я сам». Коли я 9-й рік качаюся, в мене дрищове тіло, ну дрищ – це людина, яка є ектоморфом чистим, і плюс ще й худа в тріску. От, я тоді кажу, ні, треба щось зміняти, оскільки я собі поставив глобальну ціль, хто слідкує за моїми сторінками в Інстаграмі, Фейсбуці або на Ютубі, ви знаєте мою ціль. Я до неї вирішив йти і зламати всі стереотипи, які в мене були. Що в мене були за стереотипи? Я не хотів йти до тренера, тому що я казав, що я сам зможу. Тепер я його зламав, пішов до тренера і зрозумів, що я нічого сам би не зміг. Розумієш? Якби не було супроводу, моральна навіть підтримка була, тобто від тренера. Тому я от тебе хочу спитати. Я тобі, друзями, і тобі поділився, що я відчув, коли здобув подолання бар'єру в тренерстві. А тепер скажи мені ти, от, чи в клубі не дратувало те, що за тобою хтось постійно слідкував, дивився за результатами? Чи, можливо, це навіть якось тебе мотивувало? Може, це двоякі відчуття для більшості людей, які не знають про всі сторони, плюси тренерства? От зламати цей стереотип і розказати. Ну, власне, в мене не було такого, щоб я... Тобто, чи... Так само був такий період часу, що я планував сам тренуватися, ти тренуєшся, тебе не виходить. Тобто я тренувався, складав для себе програму, тобто я не розумів, для того, щоб складати програму, перш треба визначити свій клас тілобудови, тобто яким є. Тобто ти в інтернеті програм по тренуванню є море, тобто на Ютубі в роликів є там безліч яких це, але ти їх підбираєш, не розумієш то, що для кожного тілобудови є своя специфіка тренування. Тобто я того не розумів. Тобто і якби там не от хочеш робити качати на спину, типу роби таку-то і таку-то групу м'яз, але для кожного групи тіл, ну для тіла різних тілобудов різні тренування, тобто є різні ці підходи. Тобто я того не розумів. І в принципі я думаю, що це на даний час це є помилка багатьох, хто думає, що от вони там на Ютубі скачають програму собі на місяць часу там попрацюють. Так, буде результат. Звичайно, це краще, ніж нічого взагалі без жодної програми. Але сама процедура, сама послідовність дій є неправильною. Тобто перше потрібно визначити свою тілобудову, тоді вже підбирати програму. Відповідно, без тренера то важко зробити. Тобто тренер краще знає, як це правильно зробити. Тому для мене особисто було твій контроль тренера. Тобто мене це наоборот мотивувало через те, що я для себе поставив ціль досягнути типу тих результатів, яких я хотів. І мене мотивувало те, що я не міг дати якусь задню, десь там піти на тренування взагалі. Тобто воно мене. Я за собою відчуваю відповідальність через те, що людина, коли вкладає в мене, тобто я зобов'язуюсь як мінімум виконувати те, що від мене вимагається.
Тому контроль тренера, він завжди є, ну, як для мене, він завжди позитивний. Тобто без нього результат був набагато би гірший. Тому однозначно, що в клубі це дуже прикольно, дуже класно підходить. Причому, що є індивідуальний підхід, тому що є загальні, можна якісь загальні програми робити, а коли є індивідуальний підхід до тренування і до особистості взагалі, це дає більше результат, краще ефективність через те, що до кожної тілобудови ти підбираєш конкретну програму. І ти в процесі, якщо відбуваються якісь зміни, ти говориш, тобто, наприклад, я тобі говорю, що там та вправа не йде, або не може виконувати, або вона не дає результату. Ми відповідно в процесі ми зразу міняли концепцію, тобто переходили на іншу стратегію. Тобто це дуже класно. Через те, що ти, наприклад, якщо ти підібрав програму на місяць там, чи на два часу сам собі, ти по ній робиш, типу думаєш, а ну зараз немає результату, буде через два місяці, типу, його і немає через місяць, і через два, і через три, блін. Якщо ти помітив, в нас з тобою, ну не будемо приховувати від друзів, з самого початку був саме найбільший прорив. От ті, хто думають, що у вас спочатку не має бути результатів, якщо ви жили якимось іншим стилем життя, зміни мають бути зовсім кардинальні. Тобто веселя це було як і нарощення м'язової маси, об'єми позростали, вагова категорія, в принципі, в тебе чуть-чуть тільки зросла, там не багато, але об'єми позростали дуже сильно. Тобто і це було імпульсивно в перший-другий місяць вже. Тобто немає такого, як підкачаюся, колись то буде. Як я колись думав, так? Я буду гарним, великим, здоровим, таким не перекачаним, не бодібілдером, просто таким сексі хлопчиком, який буде мати м'язову масу, яка буде привертати увагу не тільки дівчат, а й хлопців. В принципі, я до того йду, і ще мені до того рости, я знаю, як це робити. Але фішка яка? Фішка в тому, що не впускав я це в своє життя 9 років, навіть трішки більше. Я казав, та, я виросту. Я думав, та, генетично я десь такий, ну, напевно, після 25, коли метаболізм стане повільнішим, я тоді буду швидше набирати, обман. Чи там, наприклад, після 30, після 35, це все обман. Тому що тепер, коли я дивлюсь і вчуся в експертів, я знаю, що після 21 року я вже міг гарно набирати м'язову масу, просто треба було до цього гарно підійти. Ну, я маю на увазі без використання фармпідтримки, тому що, ну, на фармпідтримці може любий лох накачатися. Ну, все рівно там потрібно прикласти зусилля, але набагато менше і буде все швидше. Ну, тобто, зрізати куть. Ну, але про це вже ми окремо поговоримо. Ну, тому що фарма – це не тільки моральне вбивство себе, але ще й фізичне. Ну, то якщо ти швидко набираєш, ти швидко, відповідно, потім скинеш, коли ти перестанеш. Ну, тобто, це... Тому я погоджуюсь. З тобою повністю погоджуюсь. Ти як от взяв і прорізав то все. Для людей, хто зараз дивиться, ти відкрив таку балонку, з якої пішло світло, і вони так вау! Ну тому що якщо би дивитись правді в очі, кожен, хто дивиться це відео, та й взагалі кожен парубок хоче виглядати сексуальніше, привертати більше уваги дівчат до себе, навіть не заінтересований саме в їхньому спілкуванні, просто ж хоче, щоб на нього дивилися, бо погляди не тому, що він дебіл притягувати погляди, та, а тому, що він красивий, гарний, розумний, інтелектуальний і підкачаний. Тобто ці погляди гордості, впевненості в собі, оце дає плюс. Ну, на Ютубі є багато вискочок, які знімають там різні ролики, там вони класно цьому заробляють, ну, позиціонують себе дебілами. Ну, тобто в кожного своя ніша, кожен як хоче, так і розвивається. І саме основне, що рухатись, коли ти рухаєшся в цьому напрямку, результати мають бути зразу. Якщо їх немає зразу, ну тоді щось не то. Василь повністю правий. Зміш, я думаю, що так само знайдуться зараз, скажімо так, люди, які почнуть нас критикувати, от двоє зібралися там, блін, ніфіга не шарю, тому насправді, я думаю, той період часу, який, ну, кожна людина має прийти, чи кожен спортсмен, який бажає тренуватися, він проходить той етап, що він перше тренується сам, пробує, що не виходить, тоді пробує десь там один-два заняття пробувати з тренером, тобто, і от такі, ну, той, як то скажу так, процес еволюції, тобто, до кожного доходить по-різному. Тобто, надіюся, може, з нашого відео, тобто, до когось дійде швидше, через те, що чим швидше ви дійдете до тої думки, що тренування з тренером є набагато ефективніше, і постійний супровід він є набагато ефективніше, чим ви самі, тим ви швидше доб'єтеся результату. Потрібно бути в першу чергу чесним з собою, тобто якого ви результату хочете добитися. Ну, якщо ви просто хочете полежати, ну, почніть качатися перше пультом на дивані, тобто, якщо, блін, ну, досягнути вже там вищого рівня в тому, тоді переходьте вже на якісь гирі, типу. Це і процес еволюції. І я, в принципі, згідний з тим, що комусь сподобається відео, комусь не сподобається, хтось комусь, ну, когось змотивує, когось не змотивує, але може, сподіваюся, що знайдеться той, кому дійсно дійде до нього, щоб відповідно краще тренуватися зразу, з
правильним тренером, який має правильні, тому що тренерів зараз є набагато. Я тренувався в багатьох тренерів, які, блін, зеленого поняття не мають. Не просто знаєте, як качати одну ту чи іншу групу м'язів, а з правильний, щоб було пропорційне тренування, щоб м'язи пропорційно розвивалися, тут має бути специфіка. І так само має бути підхід до харчування правильний. Тобто все має бути в комплексі. Якщо ви займаєтеся чимось одним, буде процес, буде прогрес, але не настільки ефективний, як би воно мало бути. Дякую, Вася, дякую, що так правильно сказав. Ну, якби я тільки підтримую тебе, справді, ну і навіть от назва «Клуб сексуальних тіл», коли створював там десь, я робив суто акцент, питаю, чому «Клуб сексуальних тіл»? Бо акцент зроблений на те, щоб вибудовувати пропорції. Вибудовувати ті пропорції хлопцям хлопчачі пропорції, дівчатам дівчачі пропорції. Тобто, і не забувати про дієту та й сон, про те, що більшість забуває. Да. Повагу до себе, любові себе, саме сном, відновлення. Ось, Василь. Ну що, добре, дякую тобі за те, що ти дав пару слів нашим глядачам, ті, хто дивляться. Ті, хто додивились це відео, це справжні чемпіони, тому що вони знають, що десь вони можуть помилятись, десь вони можуть черпнути щось нового. Значить, вони розвиваються, і їм це відео буде як мінімум у користь. Тому дякую тобі, що поділився з ними такою інформацією. Дякую тобі. Успіхів.